У День Незалежності на головній площі Хмельниччини розділили пиріг єднання та гостювали в українській хаті. Найбільше святкових локацій традиційно було у Хмельницькому. На Майдані Незалежності утворили так звану українську хату, де презентували побут українців різних районів та міст Хмельниччини, вироби гончарства, вишивки та традиційні смаколики. Усі охочі мали змогу скуштувати подільський пиріг єднання, створений з випечених пирогів із різними начинками. О 17:00 відбувся парад вишиванок. На площі біля кінотеатру Шевченка святкування продовжилось. Там продемонстрували етнодефіле, автентичний одяг та вишиванки на сучасний лад. А увечері в Хмельницькому фантазували на тему поеми «Енеїда» Івана Котляревського. Мультимедійний колаж поєднали з лекцією. «Енеїда» стала синтезом слів, візуальних та музичних образів. Нове бачення твору втілив письменник Юрій Андрухович, джазовий музикант Марк Токар та відеохудожник Віктор Новожилов.